Чемпіон з боксу Володимир Кличко сьогодні відвідав свою «Альма-Матер» – Броварське училище фізичної культури. Там спробував свої сили у боротьбі, дозволив студентові кинути себе на килим, поправлявся на лапах зі своїм першим тренером і дав автограф своєму педагогові. Вчилищу залишив відбиток переможних рук. Журналістам розповів про особисте життя, хоча чуток про роман з Гайден Пенетьєрі підтверджувати не став. Гейден була в Україні. И она скоро вернется. Вернется как домой. У меня такая мечта, все-таки в один день стать папой.